Мене звати Катя, і 3 роки назад мені поставили діагноз сколіоз 3-ї стадії. Я довго лікувалась, проходила консультації в різних ортопедів, носила ортопедичні корсети, і прогнози були невтішні. Тобто в мої 24 роки мені сказали, що особливих змін вже не відбудеться, і мій сколіоз вже, на жаль, не вилікувати. Але я була впевнена, що змінити щось таке можливо, і вирішила спробувати пройти в центр реабілітаційний «Аватаж», про який я дізналася абсолютно випадково. Коли я зайшла сюди, мені все сподобалось, починаючи від самого рецепшену. Тобто відношення тут просто прекрасне до людей. Я відчула одразу, що до мене уважні, і що тут люди зацікавлені у вирішенні моєї проблеми не менше, ніж я. Моє лікування почалося з консультації лікаря-ортопеда. Мене оглянули, ознайомилися з історією мого захворювання і одразу назначили мені курс ударно-хвильової терапії. Результат я відчула вже з 3-го сеансу, спазм в спині просто почав проходити. Наступним етапом лікування було проходження курсу кінезіотерапії. З цим терміном я тоді ознайомилася вперше в житті і, відверто кажучи, я в захваті від цього методу лікування. Кінезіотерапія мені сподобалася з перших хвилин, ще від першого знайомства з реабілітологом. Реабілітологи тут дуже уважні, дуже зацікавлені в проблемі пацієнтів. І що мені найбільше сподобалось, що тут не просто сухі вправи, тобто тобі там кажуть роби те, роби це, а вони пояснюють важливість кожної вправи, тобто вони пояснюють цінність цієї вправи. І коли ти розумієш цю цінність, то ти розумієш, для чого ти це робиш. Коли почалось моє лікування в кабінеті лікувальної фізкультури, мені почали давати вправи дуже легкі, і я навіть спочатку не дуже розуміла їх сенс. Але мій реабілітолог доніс до мене, що вони мені необхідні для того, щоб я навчилась сконцентрувати увагу на певних необхідних мені ділянках тіла. Так і сталося. Завдяки цьому я швидко відчула перші результати. Моя спина почала відчувати себе зовсім по-іншому. Тобто мої м'язи на лівій частині почали нарешті працювати, і я їх почала гарно відчувати. І коли моє лікування перевалило за екватор, я вже впевнено відчувала свою спину. У мене пройшли болі і спазми, і моя спина почала працювати рівномірно. Тобто ліва і права частина, вони подружились. Тобто я почала, по-перше, контролювати свою поставу. Раніше я цього робити не могла, раніше я не розуміла, яка правильна позиція моєї постави. Я почала розуміти більше своє тіло, тобто я тепер знаю, коли йому потрібно відпочити, коли я там відчуваю якийсь дискомфорт, я точно знаю, що потрібно там зупинитись і дати своєму тілу відпочити. По-третє, я не так сильно втомлююсь. Раніше, наприклад, навіть елементарне прибирання вдома раніше приносило мені великий дискомфорт, я швидко втомлювалася, спина починала боліти. Зараз через контроль своєї постави і розуміння свого тіла ця проблема вичерпана. Тобто я можу сказати, що я відчуваю себе вже здоровою людиною, я не помічаю того, що в мене є якісь недоліки спини. І це все завдяки реабілітаційному центру «Аватаж». Я ніколи не думала, що атмосфера в клініці може бути настільки важливою, як до цього моменту, коли я потрапила сюди. Мені дуже сильно сподобалося, що тут з тобою привітні і уважні до тебе, починаючи від самих дверей входу і закінчуючи вже кабінетом, власне, лікувальної фізкультури. Я хочу подякувати лікарям і реабілітологам, які працювали саме зі мною. Це неймовірно професійні люди, це професіонали своєї справи, і їхню компетентність видно буквально з перших хвилин, відколи ви починаєте з ними спілкуватись. Це супер уважні люди, в міру навіть строгі, я би сказала, тобто тобі не здадуть філонити і будуть пояснювати все до останньої дрібниці. От в моєму випадку, наприклад, мені потрібно пояснити суть навіть елементарної тієї ж вправи для того, щоб моє ставлення до неї було серйозним, тобто я розуміла, для чого я її виконую. І тут ми зійшлися з моїм реабілітологом і з моїм ортопедом. Тобто мені було все чітко і детально пояснено, що і до чого. І я розуміла, на що я йду і для чого я йду, і який результат мені це принесе. Я можу впевнено сказати, що мої очікування від реабілітаційного центру «Аватаж» перевищили себе. І я можу впевнено його рекомендувати всім.